Сьогодні ми молимося, щоб подякувати Господеві за 31-ту річницю проголошення незалежності України. Але ж це був довгий процес, він тривав довгі століття. І багато людей упродовж тих століть віддавали свої зусилля, віддавали навіть своє життя, щоб Україна могла бути вільною. Згадаймо усіх їх, і померлих, і тих, що сьогодні живуть, і тих, що сьогодні борються, щоб зберегти нашу єдність і нашу незалежність. Strong push for EU itself to refresh, to find a new rationale. And yes, I think Ukraine can deliver a lot, and EU can benefit from Ukraine accession. Fighting on the ground for European values, for democracy values, for the human rights, for freedom, and Ukrainian victory will be also victory of democratic world. Yes.